Новий рік – це чи не найулюбленіше свято, як дітей, так і дорослих. Тому це свято не обходиться без головного дерева. Володимир любить цю ніч найбільше. Чоловік зізнається, у його житті ялинку ставили 69 разів. Ну, во-первых, тільки живую. Обязательно. Во-вторых, ми завжди ставимо ялинку 3 метри, 3,10. Огромна, ну просто огромна. Чоловік понад усе любить, коли збирається вся велика родина. Готується святковий стіл та шампанське. А головне – всі щасливі. Володимир каже, не шкодує коштів для радості онуків. Вони приходять, вони в восторі, приходять, наряжають її, крутяться возле тої ёлки, падають, ругаються, зривають конфети. Ну, в общем, все, як в Новому году. Вірніше, як в преддверії Нового года. Так, заради дитячого захоплення за новорічне дерево потрібно буде сплатити чималу суму. Ну, це сосна наша, Одеська область, кримка, темно-зелена і длинна іголка. Вона стартує до 300 гривень. Це данська піхта з Данії, вона стартує до 1500 гривень. Це йолка от данська, вона теж 1500 гривень. Та попри таку ціну, таке дерево може стояти у приміщенні довгий час. Вона стоїть мінімум 2 місяці, це мінімум стоїть. В такому стані вона і залишається. Йолочка воданська, вона сипеться. Вона десь місяць і починає сипатися. От це краще стоїть. Проте на ринку, звісно, ціни вдвічі, а то й втричі більші, ніж купувати ялинку на плантаціях. Найближче до Одеси – це Великодолинське підприємство з вирощування ялинок. Хоча також варто враховувати вартість дороги. В державних лісогосподарських підприємствах любий громадянин, також оптовий покупець може придбати ялиночки. Середня вартість одного погонного метра становить від 80 до 100 гривень. Та якщо вам не потрібна ялинка на дуже довгий термін або не хочеться їхати кудись далеко за нею, то можна знайти альтернативу у вигляді зібраних гілочок. Це не просто дерево, а власноруч зібрана ялинка з гілочок сосни, яка прив'язана до стовбура. Наприклад, отаку двохметрову ялинку можна купити за 700 гривень, а ось таку маленьку можна взяти за 200. Проте також варто не забувати про доброчесність продавців. Адже на кожній ялинці має бути унікальний чіп або наліпка. Любий пересічний громадян може на свій смартфон загрузити цю програму. І на кожній ялинці обов'язково, яка реалізується легально, повинна бути от така от або бумажна бирка-самоклейка, або є ще в нас пластикові. Аби перевірити штрих-код ялинки, інноваційний центр лісового господарства спеціально розробив програму «Ялинка.Інфо». Перевірити. Перевірити. Вітаємо. Ваша ялинка легальна. Познайомитися з ялинкою нажмайте. Номер, порода сосна кримська, лісгосп, Одеський ліс. Та навіть величезний вибір ялинок не завжди спокушає більшість одеситів придбати живе деревце. Я завжди покупаю маленьку в горшочці, мені не подобається обіти дерев'я. Іскусственною. Чому? Тому що ялки дуже дорогі. Ви не готові платити стільки грошей? Ні. Зараз таке час, що і зарплати не дозволяють, і как бы, ну, все тяжко. Ну, мені подобається аромат її, і коли ставиш, новогоднє настроєння, коли створюється. Живу будете ставити? Ну, звісно, живу. Украшаєш гірлянди. Тому вибір новорічного символу залишається за вами. Головне, аби рік був щасливий та сповнений радості. Олена Бакума, Микита Бабенко, Медіа Ай.